кримське питання залишається на порядку денному тільки в Україні, але виходить за його межі, так за її межі за українські, і те, що сьогодні в Україні в світі є, якщо там неповноцінний, нехай буде хиткий, але тим не менш консенсус з приводу питань Криму, так і те, що питання прав людини, там питання того, наскільки дотримуються свободи громадян, особливо тих, які утримуються у в'язницях без будь-яких для того підстав. От визнання того, що в неналежному стані перебуває ситуація, вона в принципі є хорошим маркером для України, як би це дивно не звучало. Що те, що визнають спільноти, що стан справ абсолютно не хороший, так, але це є хорошим знаком в тому плані, щоб надалі продовжувати лобіювати наше питання для того, аби продовжувати розповідати на міжнародній арені про те, що відбувається в окупованих в територіях України, так, і для того, щоб здійснювати подальший тиск на наших ворогів, так, і здійснювати в тому числі санкційний тиск. Але це вже справа не стільки ООН, стільки наших союзників західних, і нам потрібно використовувати ось такі аргументи від Генеральної асамблеї для того, аби переконувати наших союзників.